Мукачівська ЦРЛ чи не єдиний державний заклад на Закарпатті, де вже є тести на коронавірус. На сьогоднішній день заклад повністю забезпечений тестами для проведення обстеження на коронавірус методом полімерно-ланцюгової реакції. Тобто це є точний метод, який дає високий результат достовірності захворюваності, наявності чи відсутності віруса в людини. І на цьому тижні, буквально завтра-післязавтра, ми очікуємо ще поступлення швидких тестів, які ми закупили також за кошти лікарні. І вони просто зараз проходять процедуру розмитнення. Зараз у медичних закладах міста є 9 апаратів штучної вентиляції легень. Та на позачерговій сесії Мукачівської міської ради прийняли рішення про виділення ще 4 мільйонів гривень на придбання медобладнання. Ми додатково на сьогоднішній сесії ще нам виділили кошти для придбання 4 апаратів штучної вентиляції легень. І враховуючи ту ситуацію, що в Закарпатській області взагалі на сьогоднішній день відсутні газові аналізатори крові, то ми придбаємо також це обладнання, ми придбаємо високосучасний екстракорпоральний газовий аналізатор крові, який зможе бути дуже ефективним при наданні при важких респіраторних синдромах при ураженні коронавірусної інфекції. Міська лікарня з кінця місяця має в наявності реагенти для проведення 400 тестів. Ще близько 700 експрес-тестів заклади мають отримати централізовано із Міністерства охорони здоров'я. Станом на сьогодні в Мукачівській ЦРЛ вже зробили 11 тестів на коронавірус. Після проведеного медичного відбору за медичними показами, з урахуванням анамнезу подорожі, ми вже провели на сьогоднішній день 11 тестів. Всі вони є від'ємні. Варто пам'ятати, що такі тести громадянин може зробити виключно у випадку, якщо в нього є обставини, за яких людина могла стати носієм цього вірусу, відповідні медичні покази, симптоми, які підтвердить сімейний лікар. Контактуйте з сімейним лікарем. Якщо людина не перебувала в контакті, ніде не виїжджала, то вірогідність того, що вона є носієм, немає. Якщо вона повернулася з вогнища, знову ж, до сімейного лікаря буде прийнято рішення, чи шляхом проведення швидких тестів, чи проведення обстеження ПЛР буде проведено.